В Україні стартував грибний сезон. Шанувальників тихого полювання фахівці закликають бути пильними. Серед багатьох видів грибів, що ростуть в нашій області, чимало тих, які можуть маскуватись під їстівні. Минулого року через отруєння грибами на Тернопільщині загинула дитина. Цьогоріч летальних випадків немає, однак отруєння вже неодноразово реєстрували фахівці. На жаль, осінню у нас традиційно трапляються випадки отруєння грибами. Зокрема, вчора, 2 вересня, у Лановецькому районі в селі Борщівка трапився такий випадок. 56-річну жінку госпіталізували до центральної районної клінічної лікарні з діагнозом отруєння грибами. Якщо є підозра на отруєння грибами, медики радять викликати швидку, не зволікаючи. До її приїзду слід промити шлунок та випити активоване вугілля. Зважаючи на те, що такі випадки не поодинокі, звертаємося до громадян бути обережними і під час збирання грибів не брати сумнівних грибів, старих грибів, перерослих. Краще викинути їстивний гриб, не вживати його в їжу, ніж вжити підозрілий і потім мати великі проблеми з здоров'ям, а часом можна поплатитися і життям за таку необережність. Фахівці наполегливо нагадують, категорично заборонено їсти сирі гриби. Якщо варити, то кілька разів довести до кипіння. Не дозволяти їсти гриби дітям, вагітним та літнім людям.